Шановна пані директор, шановні учасники конференції, перш за все, від імені президії Національної академії наук, я хочу висловити подяку Києво-Могилянській академії, всім спонсорам цієї важливої конференції, важливої дискусії, яка має в кінцевому мету зміцнити статус української науки і підвищити її рейтинг у світі. Це наша мета на нашої діяльності. Я продовжу відразу дискусію, яка тільки що започаткована, чи варто видавати українською мовою і паралельно англійською мовою то чи інше видання. Напевно, не варто, коли йдеться про chemistry, physics, astronomy і so on. Тобто, коли йдеться про фізико-математичні або загалом про природничі науки. Це з часом, напевно, буде змінено і більшість таких журналів будуть виходити англійською мовою. Але, наприклад, ми в Академії наук видаємо журнал «Наука та інновації». Цей журнал має інше спрямування – донести розробки академічних і університетських установ до бізнесової спільноти, донести ці пропозиції науково-технічних розробок для того, щоб бізнес їх сприйняв. Ситуація така, що цей бізнес поки що в Україні може сприйняти російську чи українську мову. А, наприклад, інший журнал, який ми видаємо, в тому числі я заступник головного редактора разом з Державним космічним агентством, «Космічна наука і технологія». Ми плануємо його через певний час перевидавати тільки англійською мовою. Ось фізичний журнал, я як голова науково-видавничої ради, своїм же диктаторським рішенням скажу через рік-два англійськомовну версію не видавати. Через п'ять. Ви бачите, яка в нас плідна дискусія з Максимом Віталійовичем і його доповідь, от мені спрощує мій виступ, бо ми часто зустрічаємось і маємо можливість обговорювати різні питання. Ми почули широту знань Максима Віталійовича. Це йому здорово допомагає і заважає в його професії. Його посаді, його професії треба бути більш рішучим в тому, щоб працювали певні правила. Не потрібно в університетах мати 1200 журналів. Деякі, я їх переглядаю, це макулатура, вибачте, представники, якщо тут є університетської науки. Але, знову-таки, не можна це робити диктаторським способом раз і назавжди. Тобто тут треба йти крок за кроком. Тепер дозвольте коротенько оголосити мій виступ. Я не буду говорити, що наукова періодика, як ви розумієте, це є дуже важлива складова для гуманітарного розвитку в широкому сенсі нашої держави. І тому ми навіть в сьогоднішні складні умови державних і соціальних випробувань українські науковці прагнуть опублікувати свої статті в журналах в електронному вигляді чи в друкованому вигляді і врешті-решт показати нашим і суспільству, і високопосадовцям, що Україна є науковою, високою науковою державою. На жаль, мушу визнати, що ще наші високопосадовці не розуміють і не розуміли ролі науки в українському суспільстві. І це тягнеться звідси не тільки фінансування, не тільки оце мізерне фінансування науки, яке є в Україні, а відношення до науки. Ну хай мене простить, я вчора зустрічався на Шевченковому концерті з Віктором Андрійовичем Ющенко. Мені приємно, що він тисне мені руку і каже: Ярослав Степанович, мені приємно з вами зустрічатися. В той же час я був той, який йому на засіданні в уряді говорив: ви не прави, Віктор Андрійович, і мені була винесена догана за те, що на рівні уряду я дозволив собі таке сказати. Я собі дозволю зараз в цій залі сказати, що не дивлячись на мою симпатію до президента України,
Я ні разу не почув в його виступах слово про гуманітарну політику в Україні, слово про розвиток науки і технологій. Ні в прекрасних інгороцвітній розмові, в промові, ні в його виступах, пов'язаних з АТО, ні в інших. Чи це нерозуміння, чи це щось інше, це вже питання до нього. Але є питання до нас, до спільноти наукової. Ми ще не вміємо так доносити свою точку зору, щоб її сприймали вищі посадовці. Ось, дякуючи, можливо, нашій конференції, можливо, нашим рішенням, ми все-таки повинні дуже чітко поставити питання, забігаючи, може, до кінця свого виступу, наприклад, абсолютно ліквідувати оцей перелік фахових питань, які є в МОВ. І так далі, і так далі, і так далі. Більше уваги приділити експертизі внутрішній, і дисертації, і статей, а не тим всім злощасним індексам Хірша і так далі, і так далі. І голос, можливо, конференції буде почути. Отже, наступні слайди, будь ласка. Я, напевно, перейду туди. Ну тут, на жаль, ми не побачите, в мене є. Фактично, Національна академія наук є відповідні веб-ресурси, ви можете їх знайти і відповідним чином подивитися. Ось статті у періодичних виданнях академічні, видані в Україні і видані за кордоном. Приблизно, так ви бачите, 6 тисяч статей ми маємо, 6300 статей маємо виданих за кордоном і десь 19-20 тисяч виданих в Україні. Це приблизно одна наукова стаття на одного науковця в Академії наук. Ось видання, які, можливо, тут можуть бути певні розбіжності з тим, що Максим Віталійович говорив. Ось видання НАН України. Ми маємо приблизно 340 видань, періодичних видань в Академії наук. Академія медичних наук 57, Академія аграрних наук 54, педагогічних наук 50, правова 24 і 1335 періодичних видань МОН. Всього майже 2,5 тисячі видань, які здійснюються в Україні. З них десь більше 10%, як бачите, Національна академія наук. А тепер давайте задамо питання, а скільки в наших сусідів, скільки в Росії? А виявляється, в Росії така ж кількість видань, як в Україні. А скільки в Польщі? В три рази менше. А тепер давайте візьмемо рейтинг цих держав у всіх цих рейтингових агентствах. Російська Федерація займає 13 місце. Польща 19-те, Угорщина 38-те, а Україна 39-те, маючи при цьому таку кількість видань, як Росія. Колись Росія мала в три рази більше, зараз зменшила до того рівня, до якого ми тільки що бачимо. Отут відразу виникає проблема кількості тих статей, які ми продукуємо в Україні. В Академії наук я не можу сказати, що так все краще, ніж в цілому в Україні чи в університеті, але ведеться певна робота, є каталоги академічних видань, щороку випускаються, ви тут бачите, значить, і окремо ось журнали, чому тут не висвітилось, можливо, зараз. З запізненням іде. Ось
давайте по порядку. А, то я повинен. Загальноакадемічні видання. У нас чотири ці видання, які виходять від імені Національної академії наук і президії. Це вісник Національної академії наук, доповіді Національної академії наук. Ось якщо дискусія, у нас зараз дискусія з доповідями. Чи потрібні доповіді як інтеграція різних наук? Вони втрачають пріоритет. І ми мусимо зараз зменшити кількість випусків доповідей з 12 щомісяця до 6, тому що не користуються в наш час такі журнали популярністю. Більшою популярністю користуються спеціалізовані видання. Ось я вже говорив про журнал «Наука та інновація», «Космічна наука і технологія». Плюс у нас три секції в Академії наук, і кожна із цих секцій має певну кількість журналів. Тут ви, на жаль, не бачите, але тут вони всі перераховані, ці журнали в цій секції. Секція хімічних і біологічних наук. Ось всі журнали цієї секції. І секція суспільних і гуманітарних наук. Націленість на європейську інтеграцію заставляє нас просто думати про збільшення кількості журналів з імпакт-фактором, плюс входження їх до наукометричних баз даних. Крім того, в Академії наук є науково-популярний журнал, вже майже 10 років видається. Теж, знаєте, журнал витрачаємо багато сил, а фактично не такий він є популярний, як хотілося б. Його наклад там 500 примірників. В такій державі, як Україна, його наклад повинен бути десятки тисяч. Ну, не дай Бог би це сталося, тому що ми фінансово не витримали. Але це говорить про проблеми, які є в українському суспільстві. Видаємо український реферативний журнал. За такими серіями реферативний журнал. Ось журнали, які видають закордонні видавці. 21 журнал перевидають закордонні видавці. Це та проблема, яку говорив Максим Віталійович, що деколи ці журнали, які перевидають закордонні видавці, втрачають свою приналежність до українських інституцій. Тому що там не завжди вказано, який видається журнал. Ось Шпрінгер перекладає 8 журналів. Я не буду їх називати, хто потім захоче, візьме собі копії. Ось Плеяди перевидають 4 журнали. Ось Бейгельгаус Інклінейшн 5. Плюс англомовні електронні видання є 2 у нас. І інші видавці видають 2 журнали. В цілому 21 журнал, які перевидають закордонні видавці. Крім того, в Україні англійською мовою виходять 10 журналів, які друкують наші, видають, готують наші інститути. Ну, ось вже згадуваний журнал фізики, ось згадуваний журнал, який видають саме біополімери, і тут буде сьогодні доповідь про цей журнал, ну і інші журнали. Ви бачите їх, які знайшли свою досить вагому популярність і мають відповідні імпакт-фактори. Ось журнали, які є в Скопусі по різним секціям, 29 журналів, це трошки відрізняється від тих цифр, які називав Максим Віталійович. Ось журнали, які мають імпакт-фактори. 18 журналів Академії наук мають свій імпакт-фактор. Ну, і це вважається досягненням. Тому що коли тебе запитують, чи ти маєш той чи інший журнал має імпакт-фактор, це свідчення того, що журнал став відомий вже світовій спільноті. 18 журналів. На жаль, ці імпакт-фактори ще ходять. Імпакт-фактори не такі, як нам хотілося би. Ви бачите, найбільший це одиничка, 1,2, найменший це 0,1 майже.
Але в цьому напрямку ми продовжуємо працювати. Ось, щоб якимось чином видавнича діяльність Академії наук набувала, я сказав би, свого розвитку, у нас запропонована програма підтримки періодичних видань. Всі журнали, які готуються чи перевидаються англійською мовою, безкоштовно видає Академперіодика за рахунок бюджету. І гуманітар, і журнали з гуманітарного профілю для того, щоб підтримати гуманітарну науку, про що вже тут говорилось, що, на жаль, жоден з цих журналів не має не тільки імпакт-фактора, а вони зовсім невідомі міжнародній спільноті, але вони потрібні Україні, тому ми теж підтримуємо низку журналів соціо-економічного і гуманітарного типу. Ось по рокам журнали, тільки журнали, які ми підтримували з бюджету. Починали з 18 журналів, і зараз 34 журнали підтримуються на бюджетному рівні. Кількість накладів, тут видно 28 тисяч примірників, і сукупний обсяг цих видань. Отже, завершуючи, я хотів би сказати, що справа в нас, можливо, трошки краще, ніж інших відомств і Академії наук України, і в університетах, але проблем дуже багато, про що ми будемо далі говорити відносно збільшення журналу з імпакт-факторами, про присвоєння ДОІ, про підготовку спеціальної програми з 2016 року про розвиток науково-видавничої справи Національної академії наук. В зв'язку з деякими змінами, які сталися, зараз в державі відсутність так званого державного замовлення на певні найважливіші справи, ми в Академії наук започатковуємо з наступного року таку програму. Отже, щоб наш спект наукових досліджень був забезпечений якісними національними виданнями на сучасному рівні, нам ще треба дуже багато зробити. І, думаю, спільними зусиллями, про що я вже тут і говорив, і нашої конференції, і в підсумках, і в рішеннях, ми повинні поставити перед владними структурами, перед Академією наук, перед Міністерством освіти і науки певні, я сказав би, рекомендації, куди нам рухатися. Ну, із таких, може, позитивних всіх речей, які я сказав, є у нас і певні негативи, пов'язані з якістю деяких періодичних видань, коли їх читаєш, сумніваєшся, що вони пройшли рецензування. Але це вже питання до редколегій журналів. Як з цим боротися, невідомо. Деякі журнали не мають своїх персональних веб-сторінок. Деякі справи пов'язані з малою кількістю в Академії наук електронних видань. Напевно, майбутнє буде вимагати від нас збільшення кількості електронних видань. Поки що таких видань Національної академії недостатньо. Я дякую вам за увагу.